Психіка виконує функції відображення суб'єктом об'єктивної дійсності за допомогою мислення, пам'яті, сприйняття, свідомих та несвідомих процесів тощо. А психологія – наука, що вивчає процеси, явища та закономірності, які задіяні у відображенні суб'єктом об'єктивної дійсності та, увага, пояснює їх. Пояснення та знання про вашу психічну діяльність можуть транслюватися через книги, фільми, вебінари, лекції, курси, навчальні заклади, інтроспекцію або ж через блог на YouTube. І цей шлях від вивчення до пояснення закономірно має дуже слизьку основу, адже знаходиться під впливом багатьох змінних, від подачі інформації до точності сприйняття інформації. А так як психологія відносно нова та й, чесно кажучи, непроста наука, то їй присутні часті зміни, корективи і переосмислення. Адже чи майже не кожного дня ми чуємо все нові і нові терміни з психології, дофамінове меню, глімери, цифровий детокс і так далі. Одна із ймовірних, на мою думку, причин появи нових термінів пов'язана з високою зацікавленістю у простого населення новою наукою. Відповідно, в такому ґрунті рано чи пізно з'явиться бажання комерціалізувати його. Адже на ньому можуть заробити усі медіа-впливовці. Хтось книжку напише про нову страшну хворобу, а хтось просто відео на YouTube зніме на нову тему і заробить на рекламі. Хтось продасть курс для позбавлення від новітньої проблеми. А для того, аби попит був ще більшим, є такі профілактичні засоби, як медикалізація, коли ваші звичайні психічні стани інтерпретуються як нездорові, та коморбідність, коли один набір симптомів може відповідати кільком різним діагнозам або ж інтерпретуватися як різні діагнози. Тому нас лякають, наприклад, цифровою залежністю, що вона нас загубить, а потім продають рішення, які просто міняють обгортку. Дофаміновий детокс, дофамінове меню, дофамінові стрибки. Проблема дійсно може існувати в якійсь мірі, але вони не пояснюють, що коли тобі немає чим зайнятися, то це нормально, що ти йдеш черпати враження в телефон і розбавляти таким чином нудьгу. Ні, у тебе дофамінова залежність. Терміново обери антидофамінові засоби, описані нами вище. Ці засоби, звісно, мають різні назви, але суть все одно полягає в порадах. Погуляти на свіжому повітрі, піти в спортзал, почитати книжку або насолодитися смаком ранкової кави. Але прогрес несе за собою все більше проблем і відповідальності, а тому, знаєте, деяким людям хочеться знайти собі виправдання. Саме тому передові ліворадикальні глімерознавці винайшли новий вид психоштаму – дезадаптивна мрійливість. Дезадаптивна мрійливість. Дезадаптивна мрійливість. Дезадаптивна мрійливість? Поговоримо з вами про дезадаптивну мрійливість. Daydreaming. Що це таке? Якщо коротко і зрозумілими словами, це коли ти Не поїла, не посрала, зате, блядь, помріяла. Поговоримо про дезадаптивну мрійливість. Вам, мабуть, цікаво, а що це таке? А хуй його знав. В МКХ чи DSM визначення дезадаптивній мрійливості ще не завезли. Ну тоді візьмемо і копнемо інформації з інших джерел, бо операціоналізація цього терміну, дезадаптивна мрійливість, нам дуже важливо. В інакшому випадку ми просто будемо переганяти з пустого в порожнє весь хронометраж відео. А почнемо ми з українських дослідників. В статті під назвою «Адаптація та психометрична оцінка опитувальника дезадаптивної мрійливості» було дане таке визначення. Дезадаптивна мрійливість – це складний психологічний феномен, що характеризується надмірною фантазійною активністю, яка перешкоджає академічному, міжособистісному або професійному функціонуванню людини. Люди, які страждають на дезадаптивну мрійливість, свідомо займаються цією діяльністю і усвідомлюють різницю між світом своїх мріянь та реальністю. І тут, знаєте, мене найбільше зацікавило формулювання: люди, які страждають на дезадаптивну мрійливість, свідомо займаються цією діяльністю і усвідомлюють різницю між світом своїх мріянь та реальністю. Наскільки я зрозумів, тут мається на увазі не тільки те, що вони свідомо займаються цією діяльністю, фантазуванням, а й те, що вони свідомо роблять вибір цим займатися. Якщо я правий, то вже складається таке враження, що декому з цих людей просто Ладно, не будемо робити висновки по першій статті, тим більше там було сказано, що хоч цей вибір і ця діяльність вона й свідома, але вона все одно перешкоджає діяльністю і функціонуванню людини. Далі в цій же статті автори ще додали дуже важливе розмежування термінології. Цитую: дезадаптивну мрійливість слід відрізняти від звичайного адаптивного мріяння, яке визначається як когнітивний процес, що дозволяє людям передбачати результати діяльності або подій та планувати майбутнє шляхом обробки інформації про минулі та майбутні події їхнього життя. Тобто вже можна припустити, що саме дезадаптивна мрійливість – це не коли ви прокручуєте у себе в голові якісь події в час якогось рутинного заняття. В звіті, в якій зібрали анкети 90 осіб, які вважають себе надмірними або дезадаптивними фантазерами, було сформульовано, що страждання учасників були спричинені 3 факторами. Перше – труднощі в контролі над потребою або бажанням займатися фантазуванням.
Друге – стурбованість тим, що кількість фантазування заважає реальним стосункам і починанням. І третє – сильний сором і виснажливі зусилля приховати цю поведінку від інших. Тому, шановні зумери, не поспішайте, будь ласка, бігти в TikTok і записувати відео формату «Всі люди живуть спокійно, тим часом я, у якої дезадаптивна мрійливість». Міленіали, ви теж не вздумайте переходити поки що на їхню сторону, у них нема печеньок. Варто також зазначити, що перші два пункти опираються виключно на суб'єктивну інтерпретацію. Труднощі в контролі над бажанням фантазувати або стурбованістю кількістю фантазування може мати собою природу циклу, яка сама себе підкріплює, сама собою живе і цим самим заважає жити людині. Наприклад, людина часто фантазує і вирішила погуглити, що це таке, бо чула там десь про якийсь розлад і так далі. Дізналася, що існує розлад схожий на її. Потім вона після цього починає ще більше прокручувати у себе в голові якісь тривожні думки, прогнози і наслідки. Після цього, звичайно, рівень тривожних фантазувань і їх частота починає ще збільшуватися. Відповідно, якісь свої починання чи стосунки починають погіршуватися. Як наслідок, ці події сприяють тому, що людина ще починає більше накручувати собі тривожних думок і фантазувань. Ну і так далі, коротше, ви зрозуміли. І наступна стаття говорить нам про деяких авторів, які виявили, що майже половина людських думок, в принципі, класифікується як мріяння. Далі вони додають, потенційне джерело плутанини може виникнути, коли дослідники використовують різні визначення для порівняння кількості мрій. Багато визначень мрій і блукання розуму охоплюють усі думки поза завданнями, які є набагато ширшими, ніж діяльність, яка цікавить лікарів. Тобто ми говоримо про те, що операціоналізація цього терміну не є загальною навіть в наукових колах. До сих пір, як ми зазначили, її немає ні в МКХ, ні в DSM. А що вже тоді говорити про звичайного громадянина, який може подивитись ролик в YouTube чи TikTok від якогось непрофесіонала і навіяти собі новий діагноз? Ну бо мріють і фантазують усі, а тут починаються якісь розмови, що це, виявляється, може бути діагнозом. Тут же дається приклад того, які найчастіші симптоми дезадаптивної мрійливості зустрічаються у досліджуваних. Бути знаменитістю або мати стосунки зі знаменитістю – 37%, мати ідеалізовану версію себе – 34% і бути залученим у романтичні стосунки – 34%. Як на мене, в такого роду мріяннях немає абсолютно нічого патологічного, якщо вони, звичайно, не перешкоджають вашому функціонуванню в реальному житті. Так що особисто б я радив би не хвилюватися, якщо ви розбавляєте свою нудьгу подібного роду фантазуваннями і мріяннями, але під час серйозних якихось задач і завдань ви можете легко переключатися. Повернемося до першої статті, яка, на мою думку, ще чіткіше пояснює, в яких ситуаціях треба хвилюватися, а в яких ні. Зазвичай мріяння є частиною безперервного потоку свідомості, який включає обробку різних зовнішніх сигналів. Такі мріяння дозволяють людині орієнтуватися в навколишньому середовищі, виконувати повсякденні задачі, обробляти свої думки і почуття. Вони також важливі для планування майбутнього, позбавлення від нудьги, розвитку креативності та пошуку сенсу життя. На відміну від адаптивного мріяння, дезадаптивна мрійливість характеризується яскравими та вигадливими мріяннями, які можуть тривати годинами, зберігаючи у людини відчуття занурення і призводячи до втрати усвідомлення навколишнього світу. Крім того, особи, які страждають на дезадаптивну мрійливість, переживають процес мріяння як такий, що викликає залежність, і є надзвичайно приємним та заспокійливим в короткостроковій перспективі, але викликає дистрес і погіршення якості життя в довгостроковій перспективі. Тобто, грубо кажучи, звичайна адаптивна мрійливість, вона не перешкоджає вашому життю в довгостроковій перспективі. На відміну від дезадаптивної мрійливості, яка тут і зараз вроді ок, вроді окей, вроді клас, але в довгостроковій перспективі вона буде деструктивно впливати на ваше життя. А ось можливі симптоми і наслідки, які можуть супроводжувати дезадаптивну мрійливість. Труднощі в соціальному функціонуванні, замкнутість, нехтування повсякденними обов'язками та цінностями, труднощі у побудуванні близьких стосунків або напруженість у відносинах. Коротше кажучи, при ДМ найбільше страждає соціально-комунікативна сфера, від якої потім йдуть побічні ефекти. По крайній мірі, такий можна зробити висновок з цієї статті. Ще я наткнувся на один дуже цікавий форум, який присвячений конкретно дезадаптивній мрійливості, де люди діляться своїми переживаннями. І хоча багато описів з цього форуму виглядають трошки перебільшеними, по крайній мірі на перший погляд, але все одно деякі з них виглядають досить драматичними. Ось декілька прикладів. Я думаю, що зруйнував своє соціальне життя та стосунки, займаючись дезадаптивними мріями. Я не розумів, як люди взаємодіють і спілкуються між собою. І вирішив піти у світ мрій. Час пролетів і тепер я відчуваю біль втрати після багатьох років нерозуміння того, як працюють стосунки.
Тож я практично все своє життя провів самотнім. Або ще одна людина ось пише: раніше я відчував, що щоразу потрапляю в інший світ або залишаюся в тому ж світі місяцями. Раніше я ходив з відкритими очима і дивився на підлогу чи стіл, і це було всюди: школа, двір, диван, ліжко, поїздки на автомобілі, навіть під час походів. Раніше я відтворював сцени, покращував їх наступного разу та репетирував сюжет, поки не був задоволений. Так я створював персонажів на різних людей, яких я знав або зустрічав колись, і персонажі були набагато приємнішими та дружнішими, ніж справжні. На роботі я зустрів когось, хто мені дуже сподобався, і мав фантазії, що ми зібралися разом і навіть створили сім'ю. Коли я надіслав йому електронний лист у реальному житті, щоб висловити своє захоплення ним, він не виявив жодних почуттів у відповідь і повідомив про мене менеджера. Говориться також про те, що дезадаптивна мрійливість сприяє зниженню здатності концентрувати увагу через постійне блукання думок. Це в свою чергу може пояснювати зниження ефективності в академічній чи професійній сфері. А отже, поряд з соціальною сферою може страждати також когнітивна і психоемоційна сфера. Говориться й про те, що дезадаптивна мрійливість відзначається також дисоціативними симптомами, якщо мріяння не контрольовані та відірвані від реальності, як зовнішньої, так і внутрішньої. Ця властивість підтверджується і іншими дослідженнями, які говорять про те, що жінки, які назвали себе жертвами сексуального насилля, мають дисоціативний розлад. І інше дослідження говорить про те, що жінки, які пережили сексуальне насилля в дитинстві, мають вищі показники дезадаптивної мрійливості в порівнянні з контрольною групою. А ось ще, не знаю як на інших, але якщо говорити про мене, так, це вплинуло на мене, і навіть на високому рівні. Тому що це змусило мене знайти спосіб втекти від усіх моїх демонів і проблем, замість того, щоб стикатися з ними, чим я певною мірою займаюся і сьогодні. Ну і давайте останнє. Боже мій, так, у мене був той самий досвід. Це так погано думати, що я провів ціле десятиліття свого дитинства, займаючись дезадаптивною мрійливістю. Я відчуваю, що це ще більше від'єднало мене від однолітків і погіршило для мене багато ситуацій. Я радий, що є інші люди, які це розуміють. Повертаючись до визначення, в цій роботі підтверджують формулювання стосовно дезадаптивної мрійливості. А також ще раз підтверджується і те, що окрім звичайного фантазування, існує і окрема популяція мрійників, яка відрізняється кількістю, змістом, супутньою поведінкою, мається на увазі руховою активністю, зануренням, керованістю, дистресом та втручанням в життєве функціонування. В іншій роботі під назвою «Дезадаптивні мрії наяву та їх зв'язок із психопатологічними симптомами, регуляцією емоцій і проблемним використанням сайтів соціальних мереж» також вказується, що ДМ – це психічний стан, який характеризується надмірною залученістю у фантазії, яка замінює людську взаємодію, таким чином значно заважаючи повсякденному функціонуванню та здоров'ю людини. На відміну від мрійливості, яка є звичайною розумовою діяльністю, яка може відбуватися часто, дезадаптивна мрійливість характеризується наступним: постійним бажанням фантазувати, високим рівнем досвідченої присутності, мається на увазі високий рівень занурення людини в поточний момент фантазування, та стереотипними рухами, наприклад, розгойдування, крокування, рукостискання і так далі. І використання музики для сприйняття та підтримки поглинання у фантазію. Ну я додам ще одну статтю від українських авторів, які також говорять: саме поняття, мається на увазі дезадаптивна мрійливість, розкриває її як активне фантазування, що має негативний вплив на життя людини. Цей вплив позначається на багатьох аспектах, включений із взаємодією з іншими людьми, емоційною регуляцією, емоційним станом, когнітивними функціями, виконанням повсякденних і робочих обов'язків. Воно описується як схильність до частого, надмірного та яскравого активного фантазування, яке заважає нормальному функціонуванню людини. Відмінною характеристикою ДМ є те, що людина глибоко занурюється в цей процес, через що у неї виникає відчуття активної участі в сценарії власних фантазій та отримання винагороджуючого досвіду. В іншій статті також відмічається наступне: дезадаптивна мрійливість характеризується як постійна і інтенсивна фантазійна діяльність, яка займає собою увесь доступний людині час, що виключає його із соціального життя, а також накладає негативний відбиток на робочі та навчальні зобов'язання. Тобто ми ще раз переконуємося, що коли ми говоримо саме про дезадаптивну мрійливість, то ми повинні мати на увазі саме крайній патологічний прояв фантазування, а не адаптивне фантазування, мрійливість чи там блукаючі думки, наприклад. Тому що навіть на форумах, присвячених дезадаптивній мрійливості, зустрічаються вкрай сумнівні описи симптомів. Щоб не повторювати
заспокоюватися, я вирішив знайти ще якийсь форум, але вже наш український, і вийшов на Reddit, де під постом про дезадаптивну мрійливість зустрічаються ось такі коментарі. Майже те ж саме явище зараз переживаю. Сподіваюсь, колись позбавлюся, бо частіше буває так, що навигадую собі щасливе життя, а потім знімаю навушники з піснями і повертаюся у сірий нещасливий світ, де у мене майже нічого немає. Ні в якому разі не хочу там знецінити почуття чи проблеми людини, яка це писала. Просто на її прикладі хочу показати, наскільки в цій всій симптоматиці легко заплутатись. Я легко можу повірити, що у цієї людини є якась психологічна проблема чи кризовий стан, якийсь психологічний, але це дуже мало схоже саме на дезадаптивну мрійливість, якщо судити по тому, що ми обговорювали і що досліджували перед цим. Може вона і є, але з опису цих симптомів, цієї симптоматики, не витікає дезадаптивна мрійливість. Варто також зазначити, що я не намагаюсь комусь ставити діагнози по коментарям. Я просто аналізую, обговорюю скарги і формулювання. Або ось ще приклад. В підлітковому віці було таке у сильній формі. Зараз іноді буває, більше фантазую перед сном, але швидко засинаю. Вдень особливо немає часу. Можу, коли йду кудись під музику, почати нагоняти собі кліпи. Коротше кажучи, з віком, коли з'явилося багато справ і кожна годинка сну цінна, це захоплення послабилося. Тут теж, м'яко кажучи, слабо схоже на симптоми дезадаптивної мрійливості. Якщо немає обтяжуючих супутніх симптомів, а судячи з опису і скарги, їх все-таки нема, все пройшло з віком, я б сказав, що то було звичайне фантазування, підкріплене особливостями розвитку в підлітковому віці, яке саме потім змінилося, переросло під впливом нової зони розвитку і нових криз. Але це аж ніяк не схоже на дезадаптивну мрійливість, як на мене. І давайте перейдемо до останнього прикладу, який не є таким очевидним, як попередній. В мене було це. Думаю, це наслідок досить самотніх років в дитинстві та любові до різних фентезійних світів. Тобто я часто придумувала цілі історії, ніби створюючи різні фільми перед сном. Знову ж таки, тут я не бачу якоїсь дезадаптивної мрійливості, я б точно не назвав це дезадаптивною мрійливістю. В підлітковому віці це стало більш яскраво проявлятися тому, що я малюю всі ці речі, писала маленькі оповідання. Це було в стані бурної фантазії, але іноді, коли я почувалася особливо самотньо, я уявляла, що ці персонажі насправді поряд, з ними можна розмовляти, і взагалі я не в реальному світі, я шукачка пригод в світі з драконами та магією. Цей опис може виглядати дивакувато, але мені все ще здається, що це звичайне підліткове фантазування, коли ви вигадаєте собі якісь альтернативні всесвіти. Тим паче, коли людина цікавиться фентезі, драконами і магією. А пам'ятаєте, коли ми говорили, що при дезадаптивній мрійливості присутній дуже високий рівень занурення у фантазію. Тобто, коли людина прям живе у фантазії і, можна сказати, в деяких випадках навіть відірвана від реальності. Так от, коли я читаю оцей опис, то мені не здається, що ця людина жила у фантазії, а не фантазувала. Розумієте, про що я, Пік цього стану у мене був 2 роки назад. Я жила одна, спілкувалася з реальними людьми тільки на роботі та в меседжерах. Тому ввечері поринала всі свої історії з головою. Я готувала їжу, удаючи, що розмовляю з якимось персонажем зі своєї голови, який сидить у мене на кухні. Я спілкувалася з ним цілком реально, уявою перетворюючи свою квартиру на придумані локації. Тобто я натурально могла бігати по квартирі, розмовляючи з пустотою, жестикулюючи в пустоті. Тут знову ж таки описана ситуація може здаватися дивакуватою, але вона в принципі пояснюється ж описаними причинами. Дівчина мала дуже мало живої комунікації через якісь причини, тому мала розважати себе отаким фантазуванням. Тим паче, як ми вияснили раніше, у неї ще з підліткового віку чи з дитинства була присутня така властивість до фантазування. Тобто тут вона розважала себе фантазуванням через дефіцит комунікації, розумієте? А не заміняла живу комунікацію фантазуванням. І нарешті останнє. Коли я почала жити з хлопцем, то в мене перестала бути потреба придумувати собі компаньйонів. Тому я знову повернулася до більш адекватної форми мрійливості, де я просто придумую свій світ, поки засинаючи п'ю ранковий чай, перероблюючи ці мрії в малюнки, а не в реальні дії. Можна, в принципі, припустити, що у цієї дівчини дуже гарно розвинена фантазія, як це буває у деяких людей. Це нормально. Це можна припустити навіть з її анамнезу, коли вона розповідала, що любить малювати малюнки, писати якісь твори про фентезі, про фентезійний якийсь світ. Так само, як і в деякій мірі нормально придумати собі якісь сюжети в голові при режимі соціальної ізоляції чи дефіциті комунікації. Тоді психіка може застосовувати якісь подібні стратегії.
А також неможливо не згадати, що у людей з дезадаптивною мрійливості найбільш вразлива зона розвитку – це комунікативна сфера. В цій історії не було видно, що у дівчини з цим були якісь внутрішні проблеми. Проблеми, скоріш за все, були зовнішніми, я так розумію, зумовлені або війною, або ковідом. Забирав у неї можливість живого спілкування в необхідній мірі. Але суб'єктивне, здорове бажання до живої комунікації, як видно, було присутнє. Тому я знову ж таки не сказав би, що у дівчини була дезадаптивна мрійливість. І це добре. Відмінність блукаючих думок від дисоціативної мрійливості полягає в тому, що перші відрізняються від процесу дисоціації. Вони також можуть відбуватися як переключення від поточних завдань на внутрішні когнітивні процеси. Але блукаючі думки включають в себе і спогади, і прогнозування, і аналіз подій, при цьому не викликаючи залежності. А дисоціативна мрійливість відрізняється тим, що має чітке розмежування між особистістю та реальністю, між афектом та когніціями. Таким чином, воно має дисоціативно неконтрольовану природу та викликає залежність. І вийти з дезадаптивної мрійливості тяжче, ніж з блукаючих думок. Тому, повертаючись до попереднього прикладу, можна припустити, що у дівчини, скоріш за все, було щось схоже на блукаючі думки або адаптивне фантазування, а не на дезадаптивну мрійливість. Хоча по тій причині, що була відсутня залежність, адже як тільки змінилися умови життя, коли дівчина знайшла хлопця, так відразу симптоми перестали існувати, а не продовжили жити далі. Основний недолік блукаючих думок як процесу – відволікання від поточного завдання, тоді як дезадаптивна мрійливість має згубний вплив на багато аспектів життя людини. Через дезадаптивну мрійливість страждають соціальні взаємодії, виконання повсякденних і робочих завдань, емоційна регуляція та емоційний стан. Люди з ДМ часто переживають соціальну дисфункцію та замкненість через надмірну кількість часу, витраченого на яскраві, фантастичні образи, що призводять до нехтування повсякденним життям і зниженням взаємодії з іншими. У когнітивному плані вони переживають знижену концентрацію уваги через надмірну кількість і частоту фантазії, проблеми з організацією, вирішенням проблем та прийняттям рішень. Особи з підвищеним рівнем ДМ відчувають труднощі з контролем імпульсів, прийняттям негативних емоцій. Ключовим компонентом ДМ є труднощі в управлінні фантазіями. Хоча світ фантазії пропонує нескінченне джерело розради і емоційного задоволення, нездатність контролювати потребу або бажання фантазувати викликають у людей із ДМ сильну фрустрацію. Отже, ступінь негативного впливу на життя людини є одним із ключових факторів, що розрізняє дезадаптивну мрійливість і блукаючі думки. Ну і як зазначалося раніше, дезадаптивна мрійливість – це відносно нове явище, тому відповідно чіткої класифікації чи критеріїв діагностики чітких ще немає. Тому тут ще дуже актуальні показники коморбідності розладу. Стикаючись із людьми з дезадаптивною мрійливістю, зважаючи на показники коморбідності з іншими психопатологіями, вона може бути включена до симптоматики інших розладів, а не розглядатись як окремий. І тут знову ж таки є нюанс, бо через недостатню чіткість критеріїв можна як і не розрізнити дезадаптивну мрійливість з іншими розладами, так і сплутати ДМ з чимось іншим, або й взагалі медикалізувати свої звичайні психоемоційні стани і навіяти собі діагноз дезадаптивної мрійливості, як ми це припустили на прикладах раніше. Тим більше, якщо ви ще наслухаєтесь непрофесійних блогерів, які недостатньо розібравшись в темі, побіжать розповідати у себе на каналі про нову хайпову тему заради лайків. Ну а щоб ефекту і враження від глядачів було ще більше, треба, звичайно, все описувати максимально однобоко, катастрофічно і драматично, упускаючи усілякі там нудні нюанси. Тому перед тим, як почати другий акт відео, давайте зафіксуємо, що дезадаптивна мрійливість – це процес тривалого, інтенсивного фантазування людини, яке деструктивно впливає на функціональність цієї людини та сфери її життя в довгостроковій перспективі – соціальну, навчальну, професійну, когнітивну, комунікативну тощо. В протилежному випадку ми говоримо про блукаючі думки, фантазування, мрійливість, адаптивне фантазування, адаптивну мрійливість, мисленнєву гумку і так далі, але не про дезадаптивну мрійливість. Ну що ж, а тепер настав час приступити до другої частини випуску, де ми будемо робити огляд на відео про дезадаптивну мрійливість. Або окремі тейки цих відео. Але перед тим я хочу попередити деяких глядачів про те, що у відео будуть присутні меми російською мовою. А тому у вас є поважна причина не шевелити зайвий раз своїми звивинами і пальцями по клавіатурі, аби придумати і друкувати негативні коментарі зі своїми слізками. Так все очень плохо, так все очень мрачно, я не знаю, как теперь жить, Америка нас предала. А якщо ви все ще тут, то ви самі зробили цей вибір. Я попередив. Поїхали. Ладно, я шучу, їх буде не так багато. Не переживайте.
Які симптоми дезадаптивного фантазування? Розберемо їх на прикладі конкретної ситуації. Перед вами стоїть якась конкретна задача, наприклад, написання дипломної роботи або якийсь великий проєкт, який вам треба зробити. Це викликає у вас тривогу, занепокоєння, ви не знаєте, з чого почати. Ви, наприклад, встаєте, йдете кудись на кухню, щоб попити води, відволіктися, тому що тривога в якийсь момент наростає у вас, і треба якось вийти з цього стану. І на телефоні, наприклад, включаєте собі якусь музику. Трошки відкладаєте цей процес. І ця музика спонукає відеоряд в вашій голові, який добре спланований, там є сценарій, є персонажі, і вже пройшло декілька сцен в цьому фільмі. А ви таки там можете ходити взад-вперед, можете там сидіти, покачувати собі, можете ще щось робити. І отак от проходить, і може навіть година пройти, півтори, поки ви там вас не відволіче якийсь звук, або якась, хтось може прийшов, подзвонив. Ви винирнули з цього, ви розумієте, що ви фантазуєте, та при цьому вже пройшло багато часу. Так, може бути схожим на дезадаптивну мрійливість, якщо б на альтернативну гіпотезу не натякали описані причини, а саме, коли людині просто не хочеться прикладати зусиль для якоїсь роботи чи відповідальності. Як ми знаємо з тваринного світу, коли собака нічим не займається, вона лиже собі яйця. Тут може бути трошки схожа ситуація, тому що, по-перше, ми не дістаємо до геніталій, а по-друге, у людей є інші цікавіші засоби відволікання, наприклад, фантазування. Тому що коли вам не хочеться щось робити, ви можете відволікати на інші заняття, які не приносять вам користі, але приносять задоволення і не змушують напрягатися. Тому подібні випадки не обов'язково означають якийсь розлад. І не медикалізуйте свою лінь. Це мені, нагадує відео деяких наукпоперів та їх паствою, яким немає чим зайнятися, або які бояться брати відповідальність на себе, чи просто мають якусь ціль, але замість того, щоб працювати над своїм життям, вигадують собі виправдання у вигляді усіляких психічних розладів. Реально, цей приклад можна медикалізувати і надати йому інтерпретацію іншого розладу, замінивши лише один елемент. Скажімо, ця людина не захотіла робити свій проект, тому просиділа в телефоні пару годин. Тоді ми що, сказали, що у неї цифрова залежність? Ні, вона просто не хоче з якихось причин напрягатися, тому відволікається на більш невимушені речі. У своїй мрії ви повністю занурюєтесь. І от ця задача перед вами стоїть, ви сідаєте за свій стіл, берете в руки ручку, починаєте щось малювати, роздумуючи, як почати цей проєкт. І знову кудись провалюєтесь, і знову ви щось фантазуєте. Ви можете фантазувати, що ви там покорюєте якусь вершину, вам аплодують люди. І ось знову пройшов час. І ви так нехотя починаєте працювати над своїм проєктом, ви щось там робите, дивитесь на годинник, вже і перша ночі. І знову ми переконуємося, що фантазування починається тоді, коли з'являється відома змінна – робота. Тоді можна припустити, що проблема не в тому, що у вас начебто є розлад, який заважає вам жити. Проблема в роботі, над якою ви не хочете працювати. В такому випадку це ще не означає присутність якого б то не було розладу. Які ж причини дезадаптивної мрійливості? Першою причиною є травма або стрес. Людина стикається з якоюсь ситуацією або почуттями, з якими важко впоратися. Тому як відповідь на ці стимули є дезадаптивне мріяння, фантазування, яке дозволяє людині відчути себе більш захищеною і дати час на те, щоб заспокоїтися. Так, це дійсно може бути правдою, як ми дізналися раніше, але не в усіх випадках. Тому що формулювання людина стикається з якоюсь ситуацією або почуттями, з якими важко впоратися. Тому як відповідь на ці стимули є дезадаптивне мріяння, фантазування може означати не лише дезадаптивну мрійливість, визначення якої у нас вже є, але й звичайний захисний механізм, який далеко не в усіх випадках означає симптом розладу. Отже, як з цим впоратися? Важливо тренуватися в тому, щоб питати себе, де я, як я себе почуваю, і звертатися до свого тіла. Банально, що зараз відчуває моя нога? Чи зручно я сижу? Скільки червоних речей навколо мене? Звичайно, спочатку це може здаватися дивним, і дезадаптивні мрії вас будуть тягнути назад. Та в процесі тренування ви навчитеся себе повертати в реальність. Чудові техніки усвідомлення, які можуть допомогти в тому випадку, коли у вас є проблеми з концентрацією уваги, сенсорною інтеграцією чи імпульсивність. А що стосується дезадаптивної мрійливості, то вони, скоріш, можуть мати місце лише як профілактичні вправи, а не як повноцінна корекційна програма, тому що вона не торкається причин дезадаптивної мрійливості. Візьмемо вище описаний приклад з людиною, яка відволікалася на фантазії, коли їй треба було працювати. Якщо ми допоможемо їй не занурюватися у фантазії, то причина нікуди не зникне. Тому є ймовірність, що наступного разу вона під час роботи буде занурюватися не у фантазії, а у телефон, ігри, переписки і так далі. Навіть при відволіканні може бути великий ризик рецидиву в новій формі. А що вже говорити про дезадаптивну мрійливість, коли фантазії не те, що заважають виконувати робочі задачі, а й в цілому деструктивно впливають на роботу, навчання та соціальну комунікацію. Але в цьому відео подібні
подібні поради мають місце, тому що, хоч є плутанина з визначенням терміну дезадаптивна мрійливість, все одно мова йде більше про адаптивне фантазування чи відволікання, а не про розлад. Також добре працює ведення щоденника своїх мрій. Так ви зможете не тільки подивитися на себе збоку, на свої фантазії, але й може написати книжку. Після того, як ви подивилися на свої фантазії збоку, ви можете їх підлаштувати під реальність. Зазвичай вони стосуються сфер, в яких є дефіцит. Якщо ви бачите себе на сцені, можливо подумати над тим, де ви можете виступити і отримати відгуки, захоплення. Там це можуть бути соціальні мережі, це може бути якийсь реальний простір. Ви можете фантазувати щодо того, як заходите в свій там якийсь фешенебельний будинок дорогий, і згадати, що вам треба доробити ремонт, який вже там рік або два в процесі. Тоді фантазування стануть коротшими, тому що дезадаптивна мрійливість – це як скарбничка, в якій заховані наші таємні бажання, наш інтерес, наш психологічний емоційний ресурс і напрямок, в якому нам хотілося б рухатись далі. А я нагадаю, що людям з дезадаптивною мрійливістю навіть рутинні побутові справи вдається робити з великим трудом. Вони і так розуміють, чого б вони хотіли, але сам наявний розлад не дозволяє їм це робити. Це як з депресією. Людина розуміє необхідність соціального життя, їжі, кар'єрного зростання, але сама депресія ускладнює розвиток. Тому з таким самим успіхом, використовуючи той же логічний прийом, можна сказати і людині з депресією: просто піди на роботу, займися чимось, просто сходи розвійся і тому подібне. В цих словах є сенс, я не берусь засуджувати, але їх новизна, оригінальність та нюансність не вимагає навіть мінімального академічного рівня. Також, як сказав один мій знайомий, коли я спитала його, в чому секрет його успіху, він сказав: все просто, сонячне світло і фізична активність. Да. Як не парадоксально, та коли людина багато рухається впродовж дня і робить багато якихось речей, оця втомлюваність фізична і відчуття завершеності дій дозволяє наповнюватися і менше занурюватися в фантазування. Ну, що тут скажеш? Слався ім'я українського наукпопу. Поговоримо з вами про дезадаптивну мрійливість. Що це таке? Я ж вже сказав. А хуй його знав. Якщо коротко і зрозумілими словами, це коли ти придумуєш в своїй голові якісь певні сценарії, і ти прям занурюєшся в ці сценарії, фантазії, можеш проводити там 20 хвилин, 30 хвилин, години. Так, це одна з ознак, але не єдина. Такі явища треба розглядати в комплексі. Щоб це можна було назвати дезадаптивною мрійливістю, патологією чи розладом, вона має впливати на якість твого життя. Тобто можна годинами лежати і мріяти у вільний час, якщо вам це подобається. Тоді це тяжко назвати розладом. Але якщо це забирає у вас час, ефективність, приносить фрустрацію і негативно впливає на життя, тоді так, це можна назвати проблемою. Але якщо тобі просто немає чим зайнятися, чи ти займаєшся цим у вільний час, але можеш переключитися у необхідний момент, тоді це не розлад. Просто сидіти, думати, придумувати собі якісь сценарії в голові. Ти можеш навіть в реальності відтворювати якісь сцени з своїх фантазій, без людей, існуючих навколо. Просто ти собі це придумаєш, і в цих фантазіях ти можеш втрачати просто безліч кількість часу. Що це таке, взагалі, звідки воно взялося? Я поняла в якийсь момент, що це чуть-чуть неадекватно, того що я в якийсь момент почала годинами придумувати різні сценарії. Це може бути різні сценарії, це може бути трагічні сценарії. От якщо у вас є, знаєте, така привичка включити сумну музику, і ти собі вже представила, що просто ти замужем, твій чоловік вмирає від раку, ти вагітна, і у вас случається викидиш, ти не знаєш, що робити, ти вже вся в слізах, в соплях. Це теж ця історія. Це не тільки про якісь хороші моменти, це і про трагічні. Якщо ви в окремо виділений час розбавляєте прослуховування музики фантазіями, це нормально. Ненормально, якщо вам тяжко вийти з цього стану. Просто ми слухаємо музику, тому що вона у нас викликає емоції, спогади, відчуття ностальгії. Тому не дивно, що цей процес додатково приправляємо ще й власними фантазіями. Я не кажу, що у дівчини немає ДМ. Просто на її тейках я хочу сказати вам, якщо у вас подібна ситуація, не варто хвилюватися і накручувати себе. Взагалі це відбувається, тому що наша психіка, вона просто хоче в якийсь момент зробити нам емоціональні касірі, тому що в нас дуже скучна реальність, нам не цікаво в ній. Ну, якщо ДМ має компенсаторну основу, тоді я відповідально заявляю, що депресія з'являється тоді, коли нам стає занадто весело жити, ОКР, коли треба прибирати в хаті, а дисоціативний розлад, коли поряд нема Арестовича. І ми починаємо придумувати собі різні сценарії, в яких ми отримуємо цілі емоції. Тому що якщо ви проаналізуєте, у вас є така історія, і ви проаналізуєте свої емоції під час цього, неважливо, це щось сумне, це щось веселе, це щось класне, те, що ви завжди хотіли, ви отримаєте дуже великий викид цих емоцій, позитивних, негативних,
І вам стає типу краще, тому що ви в реальному житті їх не отримуєте. Ви в реальному житті не доотримуєте цих емоцій. Як я з цим зараз справляюся? По-перше, я максимально загружаю собі дні чимось цікавим, в тому плані, що навіть буденним, щоб я не залишалась сама. Тому що ці сценарії в голові, вони будуються зазвичай, коли ти залишаєшся один на один, і ти можеш собі пофантазувати, тебе ніхто не відволіче, і ти можеш собі придумати все, що ти хочеш. Тому я стараюся максимально загружати дні якимись справами, щоб цим не займатися. Ну тут два варіанти: або у неї справді ДМ, або у неї просто не було справ, тому вона фантазувала. І можливо у неї не було залежності, тому вона зараз доволі легко з цим справляється, наскільки ми можемо бачити. Ну а по її словам, що вона лише зараз почала забивати дні справами, можна також припустити, що раніше їх не було, що знову ж таки підтверджує другу гіпотезу. Чи бувало у вас таке, що під час прослуховування пісень ви вигадували якісь фейкові сценарії з книжковими персонажами, або персонажами з фільмів, серіалів, або навіть з реальними людьми? Так ось, це називається daydreaming. Ну, про фантазування під час прослуховування музики ми вже обговорили, тому у мене лише одне питання. Чому американською? Хіба на часі розмовляти мовою Трампа? Сам daydreaming не є чимось поганим, і це просто є приклад того, як працює наш мозок. Не хочу занадто язвити, я розумію, що дівчина не спеціаліст, але навіть копрофілія є прикладом того, як працює наш мозок, і що нам тепер з цією інформацією робити. Взагалі daydreaming не є якимось захворюванням або синдромом, але часто є ознакою якихось розладів, наприклад, ADHD. Люди з ADHD дуже часто мають daydreaming, і це є одна із ознак того, що у них може бути цей розлад. Люди з daydreaming потребуються в наушниках, тому що це один із методів того, як вони можуть придумувати фейкові сценарії. Також люди з daydreaming люблять ходити по кімнаті в наушниках і просто під час того, як вони ходять по колу, придумувати нові сценарії в своїй голові. Також люди з daydreaming дуже часто полюбляють адреналін, полюбляють швидкість, тому вони люблять їздити на дуже великій швидкості кудись в наушниках, знову ж таки. Але при цьому існує і інший від людей з daydreaming. Це люди, які навпаки люблять просто лежати або сидіти і daydreaming. А вони можуть просто лежати на ліжку і знову ж таки бути в наушниках з закритими очима і думати про щось своє, або працювати в наушниках. І знову ж таки під час того, як вони щось роблять, працюючи там, наприклад, за комп'ютером, знову ж таки вони можуть бути в цей же момент. Ну а ще одна ознака людей з ДМ – вживання їжі, приблизно 3-4 рази на добу, пити каву 1-2 рази в день і жити все життя. Тому якщо знаєте таких, передайте, що у них daydreaming. Добрий день, студія. Бачите оцей скарб, що перед вами оце лежить досі в ліжку? А знаєте чому? Дезадаптивна мріли? Не поїла, не посрала, зате, помріяла годинку, другу, третю, 25. Daydreaming. Дай посрать, ти заїбав.